Сума штрафу за незаконну парковку на місцях для людей із інвалідністю збільшилася вдвічі. Такими є нещодавні законодавчі зміни. Відтепер водії, які безпідставно припаркуються на спеціально позначеному місці або просто загородять проїзд на нього людині з інвалідністю, можуть заплатити за це від 1020 до 1700 гривень. На кожній парковці повинно бути не менше, ніж 10% від загальної кількості, але не менше, ніж одне місце для людей з інвалідністю. За порушення цієї вимоги оператори паркувальних майданчиків також будуть нести відповідальність. І крім того, якщо на парковці немає спеціальної розмітки, що позначає пільгове місце, людина із інвалідністю має право зайняти будь-яке вільне. Якщо, условно говоря, приїжджає там патруль, да, он видит, что стоит автомобиль для месте, которое определено для инвалидов. На нем нет никаких визуальных обозначений, либо же он видит, что технически оно не приспособлено для людей с инвалидностью, то в таких случаях патрульная полиция имеет право эвакуировать такой автомобиль с такого места парковки, даже если он не створює якихось значних перешкод для інших учасників дорожнього движения.